Нардеп Бурбак зустрівся з головами ОТГ. Під час зустрічі її учасники обговорили важливі для функціонування об'єднаних територіальних громад питання. Більше вже у сюжеті. Почалась зустріч із привітання новообраних голів ОТГ. Після цього перейшли до обговорення доцільності впровадження реформи децентралізації. Ви отримуєте фінансування з державного бюджету напряму. Ролі районних рад я вже велику не вбачаю в цьому. Вважаю, що якнайшвидше треба пройти процес об'єднання, щоб ми його пройшли без білих плям, щоб в нас всі громади були об'єднані, щоб ми не ділили наші села, наші громади на спроможні, неспроможні, бідні, багаті. Ми всі однакові, ми всі громадяни України. І де багате село, воно може об'єднати собі так зване бідне село і тягнути всі разом. Тому що ми, врешті-решт, повинні об'єднатися для того, щоб перейти на більш якісний рівень. Нас стає все більше і більше. До нас доєдналися 4 об'єднані територіальні громади за результатами щойно проведених виборів. Ще 4 будуть в грудні. Обласна державна адміністрація продовжить поступову політику з реалізації і впровадження реформи децентралізації в Чернівецькій області. Проте ще не всі населені пункти області доєднались до ОТГ. Натомість в деяких районах, де вже створені об'єднані територіальні громади, в роботу втручаються районні ради. Прикро, коли я проїхався за Станівським районом, подивився, що фінансування виділено, а роботи не ведуться, коли б могли б вестися. Знову ж таки, на рівні районної влади, районна рада взяла на себе, перебрала на себе нібито повноваження щодо затвердження розподілу цих коштів. Хоча б ніякого відношення до них вони не мають взагалі. Під час зустрічі голови ОТГ мали змогу поставити свої запитання нардепу та поділитись проблемами, які виникають в їхніх громадах. Дар'я Товпіч, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».